На лаві підсудних колишній головний пожежник області Віктор Федорчак. Його обвинувачують у службовій халатності, через яку у страшних пожежах у готелі Tokyo Star, лікарні на Воробйова та коледжі економіки та права загинуло 32 людини. Свої діяння Віктор Федорчак не коментує. Нет, не выстрелился. Та перше ж підготовче засідання не відбулося. Один з адвокатів Федорчака до суду не приїхав, а потерпілі, яких майже 80, не отримали відповідні запрошення до суду. Приймає рішення про відкладення підготовчого судового засідання. За цей час ви ж спілкуєтеся зі своїм колегою? Так. Я прошу вас, щоб записник реалізував своє право на ознайомлення з матеріалами провадження, яких у суду немає. Максимальне покарання, яке загрожує Федорчаку, це 5 років позбавлення волі. Найжорсткіший термін за статтею «Службова недбалість». Але родичі загиблих у смертоносних пожежах не вірять у реальність навіть такого покарання. О, я уверен, що йому не назначать 5 лет. Це максимальний срок по даній статті. Я считаю, что он должен понести наказание, как любой человек, который в чем-то виновен. Не считаю, что 5, но тем не менее, то, что он должен понести наказание, это однозначно. За версією слідства, вина Федорчака полягає у невиконанні своїх прямих обов'язків на посаді голови ДСНС у Одеській області. Окрема справа – це пожежа у таборі «Вікторія». Щодо неї триває окремий процес, але Федорчака у ньому немає. Також прокуратура не виключає, якщо вину колишнього головного пожежника не встановлять, йому може загрожувати умовний термін.